Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – юридична особа з власників квартир для людей з європейським мисленням, які справді хочуть жити у благоустроєному багатоповерховому будинку. І такий проект ЄС «Проон» у Надвірній успішно стартував. Ми в такому прекрасному товаристві зібралися для того, щоб, по-перше, підвести підсумки 2015 року, адже проект під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який підписаний у липні 2015 року, має життя. Чому я так почав? Саме у серпні 2015 року, коли ми згідно попередніх пропозицій зібрали голів СББ, то сьогодні, хто був присутній, ніхто не міг повірити, що саме за невеликий період часу, це буквально до 5 місяців, ми реалізуємо на теренах нашого міста дуже багато великих і грандіозних по коштах, я вважаю, на даний момент проєктів. В першу чергу це стосується підтримка, модернізація житлового фонду для того, щоб власники багатоповерхові будинки, які в першу чергу не тільки власниками квартир міжбудинкових просторів, а власниками горищ, коридорів, прибудинкових територій, могли ефективно використовувати край сучасні технології і одночасно, перше, покращувати життя будинку, бути господарями і раціонально використовувати той ресурс, який був вам наданий. А ресурс, який сам за себе говорить у 2015 році, це підтримка і розвиток СББ. Своєрідним ангелом-охоронцем надвірнянських багатоповерхових будинків стала Леся Володимирівна Попелюх, координатор Івано-Франківського обласного підрозділу впровадження проєктів ЄС «Проон» «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», яка 2 лютого в черговий раз прибула в Надвірну для організації чергового відбору будинків для створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Я хотіла подякувати міському голові міста Надвірна. Я хотіла би подякувати муніципальному координатору, які допомагали у втіленні і впровадженні проєкту на теренах міста Надвірна. Нам працювалося дуже-дуже-дуже непросто. Ми зробили масштабну роботу спільно з головами ОСББ, спільно з головами громадських організацій, громадської організації «Садочка» та громадської організації «Другої школи», 3 ОСББ, ми зробили спільні мікропроектні пропозиції, які отримали схвалення з Києва і які отримали фінансування. Ми розпочали цю роботу. Загальна вартість цих проєктів на суму понад 1 мільйон гривень. Нам ще потрібно з вами завершити ремонтно-будівельні роботи. Якщо ОСББ більш-менш справились, то школа і садочок ще в процесі впровадження проєкту, завершують свої роботи. Нам потрібно цього року ще встигнути відзвітувати, щоб отримати останні транші коштів ПРООН. Нинішній активний час розбудови життя у європейському стилі показав, що у місті демагогів великий брак людей, організаторів, менеджерів, реальних практиків. А роботи у Надвірні стільки, що вистачить на 100 років. В першу чергу хочу подякувати Зиновію Андрійовичу за організацію цього мікропроекту і сприяння в його втіленні в життя. Попелю, Лесі, Олегу, Антонюку, ту допомогу, яку вони надали, і фінансову, і так документальну допомогу в реалізації проєкту. Втілювати в життя його було складно, зразу скажу. Не маючи певного досвіду, не знаючи, що і які документи потрібно, постійно довелося стикатися з виготовлення проєктно-кошторисної документації, з її державною експертизою, ну і решту там фінансові питання виникали часто. Леся Володимирівна допомагала у цьому питанню, Лев Богданович теж надавав практичну допомогу в організації. Значить, ми в нашому будинку, наш мікропроєкт, вартість мікропроєкту була
129 тисяч, це з усіма витратами гривень. Ми провели в будинку заміну електрощитового обладнання на всіх поверхах і в підвалі, заміну водопровідної мережі, сталеві труби поміняли на полівінілхлоридні, що досить таки важливо, бо вже будинку 35 років і ті трубопроводи були в дуже жахливому стані, тому це було важливе питання для мене, як для життєдіяльності будинку. Америка – це така ж країна, як і ми. Але яка організація? На даний час нема завдання важливішого за створення господаря, газди за пошук справжніх організаторів, менеджерів справи. А проект ЄС про ООН нам в черговий раз показав, що коли ти хочеш щось по-справжньому зробити, то цілий світ прийде тобі на допомогу.